Життя мир, недогілі та непорушність, любов між собою мир, рід довговічний у дітях утікує, не в'янучий вінець слави, сподоби дітей їх побачити, дітей своїх, охорони їх від пересидів людських, дай їм дрості небесної і в достатку земного, збагати дім їх пшеницею, вином і єленєм і всяким добробутом, щоб у потребі іншим подавали, пошли їм і тим, що з ним усе, що вони просять для спасіння. Бо ти Бог милостивий, щедрий і чоловіколюбний, і тобі славу воссилаємо, визначальним тим отцем з пресвятим, благим і животворчим твоїм духом, нині по всякчас і на віки вічні. Амінь. Господу помолимо. Господи помилуй. Благословенні сі, Господи Боже наш, тайного і непорочного шлюбу, священно-здійснителю і тілесного законоположниче нетління, охоронителю і діл житейський, благий розпоряднику, ти сам, владико, на початку створив чоловіка і постав його царем над усім створінням, і сказав, недобре бути чоловікові самому, на землі сотворімо йому помічницю, подібно до нього і взяв одне з ребер його, створив йому жену Адамче, побачивши її, сказав, це кіз від костей моїх і тіло від тіла мого, жоною вона називатиметься, бо від мужа вона свого взята, тому залишить чоловік батька свого, і матір і прилучиться до жони своєї, і будуть вони обоє, як одне тіло, якого з'єднав Бог. Людина нехай не розлучає, сам і нині, владико, Господи Боже наш, пошли свою небесну благодать на цих рабів, Ростислава і Наталію, і дай рабі твоїй у всьому коритися мужеві, а рабові твоєму цьому бути головою жони, і щоб жили вони згідно волі твоєї, благослови їх. Господи Боже наш, як благословився Авраама та Сару, благослови їх, Господи Боже наш, як благословився Ісака і Ревеку, благослови їх, Господи Боже наш, як благословився Якова і всіх патріархів, благослови їх, Господи Боже наш, як благословився Йосипа та Асана.